Одяг, важливіший за революцію. У 1936 році в Іспанії назрівала масштабна військова змова, що в подальшому призведе до громадянської війни. Один з лідерів повстання, генерал Хосе Санхурхо, мав повернутися з вигнання на невеликому двомісному літаку. Коли генерал почав вантажити свої валізи, пілот попередив, що літак може не витягнути таку вагу. Санхурхо відповів, що після прибуття має вдягтися в найкращий одяг як новий правитель Іспанії, а тому не може зменшити багаж. Після злету літак розбився через перевантаження, а пілоти генерал загинули.